13 лютого о 17:00 в обласній бібліотеці імені Потушняка відбудеться вечір літературних зізнань. Запрошуються молоді письменники, які хочуть презентувати свою творчість ширшому загалу. На заході будуть присутні відомі закарпатські митці, учасники літературного клубу «Читаємо разом» – Олександр Гаврош, Сергій Федака, Михайло Рожко та інші. Це буде спілкування і презентація людини як творчої особистості. Тобто ми робимо таку невеличку презентацію людини, наскільки ми її знаємо. Пізніше вже, після того, як вона прочитала свої тексти, ставляться питання, в кого які виникають. Тобто ми намагаємося розкрити людину, творчу натуру різнобічно. Організатори обіцяють багато цікавих конкурсів, книжкові розіграші та музичний супровід від закарпатських гуртів. Реєстрація учасників триватиме до 12 лютого.